Наказує голову Шевченку, минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожухле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знає, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже не плачу, не сміюсь. Добре, де ти, добре, де ти? Нема ніякої, коли добре, жаль Боже, то десь злої, злої. Не дай спати хотячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, вмирать неволі. А ще гірше спати, спати і спати неволі. І заснути на віки, і сліду не кинуть. Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Добре, тете, добре, тете, нема ніякої, коли добре, жаль Боже.